Прискорювач лабораторних робіт живе в Черкасах. Тутешній одинадцятикласник винайшов пристрій, який визначає вміст і густину хімічних речовин. Унікальну розробку юний винахідник уже презентував у Малій академії науки на конкурсі Intel Techno і отримав почесне золото. А незабаром він повезе свою розробку на престижну олімпіаду в Аризону. Леонід Оліфер створив унікальний прилад, який у рази спростить лабораторні роботи. І це при тому, що дослідницькою діяльністю він займається лише 2 роки. Пристрої, які зараз існують, вони дуже дорогі. І не кожен шкільний заклад, не кожен навчальний може собі це дозволити. Тому я вирішив це спростити, здешевити і створив аналоговий прилад, який буде давати такі самі результати, як і які зараз є на ринку. Прилад, винайдений Леонідом, можна використовувати під час лабораторних робіт із хімії та фізики, а ще у розробці гірських копалин та у проведенні польових робіт. Також прилад є корисним у біомедицині для визначення характеру осідання еритроцитів у крові. В звичайній школі без дорогих приладів це робиться дуже просто. Береться дитина якась, садиться за мікроскоп, яка набирає статистику. І збажано кілька, 500 тисяч частинок, кожну поміряти, витратити пару годин. Якщо ж використовувати мій прилад, це просто засипаємо у нього порошок, і через пару хвилин ви вже маєте результат. Разом із роботою та матеріалами прилад коштує не більше 5 євро. Всіх секретів побудови приладу Леонід поки не розкриває, але своїм творінням доводить – усе геніальне, просте. Матеріал дуже звичайний – це пару шматків пластиліну, звісно, які по ходу були замінені на форми, зроблені з оргскла, латунні втулки, пару проводків і світлодіод. Учителі, які викладають у школяра, кажуть, такого заповзятого учня за свою практику бачать чи не вперше. Школа намагається його всіляко підтримувати. А тим часом, ще до початку вступу 2013, хлопцем зацікавилися найпрестижніші вітчизняні та закордонні виші. На уроках він, навіть якщо він по причині того, що буває на різних конкурсах і захистах, він все одно встигає той матеріал допрацювати і приходить завжди підготовленим. І робиться найкраще. Якби не було таких талантів в школі, то, мабуть, і підтримки б не було. А якщо є такі діти, і їх не так багато, талановитих дітей не так багато, тому школа всіляко старається підтримати цю дитину. У травні Леонід представлятиме своє ноу-хау на престижній олімпіаді в Аризоні. Опісля планує запатентувати свій новий твір. Світлана Литвак, Віктор Наточий, Віка новини.